Мистецтво виховує і навчає. Мистецтво лікує. Сьогодні йтиметься про арт-терапію, казкотерапію, і їх важливе значення в житті дітей і дорослих, особливо тих, кому щодня доводиться стикатися з проблемами здоров'я. Щороку, 14 листопада, відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. В гастроендокринологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні відбулося знайомство дітей та їх батьків з, так би мовити, лікувальними властивостями творчості. В рамках соціального проєкту «NovoSchool» запроваджена сучасна програма для дітей віком від 4 до 10 років, хворих на цукровий діабет – казкотерапія. Проєкт реалізує в Україні компанія-виробник інсуліну з казкової країни Данії. Ребеночку маленькому очень тяжело объяснить, что такое сахарный диабет, что нужно каждый день делать инъекции инсулина, что нужно принимать определенные препараты. Это страх у ребенка, страх инъекции, страх доктора. И вот в форме сказки, мотивирующей сказки, компания придумала такой проект. Сказку, две сказки предоставлены были, их придумала Разида Ткач. И наш психолог проводил тренинг з мамочками. Діти люблять казки. В ній реальність поєднується з фантастикою, художньою вигадкою. І все стає зрозумілим. Батькам необхідно знати, як же з дитиною написати терапевтичну казку, або як написати цю казку для дитини, або як створити разом і її програти. Не кожна людина може писати тексти, принаймні багато так думають. Я ж не літератор, я ж не письменник, як же я напишу? Але терапевтична казка, її користь полягає у тому, що написати її може будь-хто, якщо знати основні правила. Написати її може сама дитина і працювати зі своїми проблемами самотужки, але разом із дорослим, для того, щоб знайти відповіді на свої якісь внутрішні питання. Казкотерапія допомагає вирішувати внутрішні проблеми не просто за вказівкою, зроби так і ось так, а вона допомагає за допомогою спеціальних історій самій дійти висновку, як же правильно робити, чому не слід чогось боятися. До дитячого відділення завітали гості – студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв, викладачі дитячої художньої школи. К нам присоединилась детская художественная школа. Спасибо огромное директору школы Евгении Ивановне. Они выделили 30 шикарных картин. Так как в детском отделении в областном сделали ремонт красивый, но чтобы немножко украсить детскую жизнь яркими красками, теперь у нас будут картины в детском отделении. Показать детям, что кроме их болезни есть еще что-то прекрасное в жизни. Что такие же дети, как они, ходят в художественную школу, рисуют, создают, творят что-то. И нам тоже хотелось бы, чтобы наша лепта была вложена в их выздоровление. Художественное восприятие, оно должно как-то помогать детям успокоиться, найти себя, найти свое призвание в жизни. Не все будут художниками, но развитие, расширение кругозоров, это все дает возможность детям понять, что мир намного больше, чем их собственные проблемы. Зачастую они даже сами не понимают, почему им нельзя сладкого, почему им нельзя то вкусное съесть. Ихние мамы заботятся о них. И в этой всей суете очень классно и очень здорово, когда есть куда посмотреть, на чем задуматься, поразмышлять, кроме этих хлебных единиц, о которых сегодня была речь, еще над чем-то прекрасным и хорошим. Останнім часом спостерігається збільшення кількості виявлення цукрового діабету першого типу у зовсім маленьких дітей. В ендокринологічному відділенні обласної дитячої лікарні, розрахованому на 40 місць, лікується 20 дітлахів, хворих на цукровий діабет першого типу, тобто інсулінозалежні. Я коли прийшла сюди працювати, тут було дітей 85 з сахарним діабетом на всю область. За 30 років їх вже 220. Вот вам тенденция, но эта тенденция, она одинакова во всем мире.
Почему? Количество сахарного диабета увеличивается с каждым годом такими широкими темпами. Это пишет Всемирная организация здравоохранения, анализируя те отчеты, которые они получают со всех стран. И поэтому и День диабета 14 ноября, в общем-то, назначили для того, чтобы обратить внимание мировой общественности на эту проблему. Это должно звучать 14 ноября очень звонко и громко, предупредить это заболевание такими простыми вещами, как рациональное питание, физическая активность и уйти от табакокурения. И немаловажный момент для всей семьи и для взрослых помнить о том, что это дети. И вокруг одного ребенка семья большая, и бабушки, и мамы, и папы, и дедушки. И мы имеем дело, работая в детских больницах, будучи педиатром, с одним пациентом. Но вокруг этого пациента мы имеем целую когорту взрослых людей, которые нам тоже нужно подсказать, помочь и научить. Потому что спросить мы можем в основном с родителей. Як же жити з діабетом? Так. Життя розколюється на безтурботне до і лякаюче після. Але поступово приходить розуміння, що все можливо. Необхідно лише дотримуватися певних правил, як, наприклад, вираховувати хлібні одиниці при вживанні їжі, кілька разів на день вимірювати цукор крові. Палець колу, полосочку вставляю і все. Не больно? Ні. 6 місяців. Болієш тільки 6 місяців? А як ти себе чуєш? Нормально. Якщо малий сахар, то труса, якщо великий, то губи суше. Це нормальний уровень? Да. А який у тебе найбільше був такий ненормальний? До 20. Мешканка села Степове Миколаївського району Ліза Млінцова хворіє на цукровий діабет з 10 років. 4 роки тому вона потрапила до реанімації обласної лікарні. В кому вже падала, пити сильно хотіла, жажда була, не могла ходити, ноги боліли, слабость була. Мама плакала сильно, дуже довго плакала. Я в 11 років я не сильно розуміла, що це. А зараз вже нормально, смирилася з цим. Смирилася, це значить, що ти звикла жити, так? Так, да, привикла, я поняла, що його не вилічить. Поняла, що треба колоти інсулін, що з цим люди живуть. І... У мене був хай, це яке перший раз заболіла, це 35-40 там. Перенервничала сильно в школі, а найнижчий був 5. Ще один пацієнт відділення Артем живе з солодкою хворобою вже 3 роки. Мне в кафе стало как-то нехорошо, и мамина подружка посоветовала мне померить сахар, она это просто знала. Мама мне померила сахар, и там был какой-то большой сахар, я уже не помню, это было давно. И так мы поехали сюда в больницу и остались вроде на месяц там. Вот так. И как... теперь ты уже знаешь, да, что такое, да, большой сахар. Ну да. Но у меня уже сахара такие поменьше. Я мерил вчера ночью, так был 3-4 там. Сегодня утром был 3-6. Ну, так, ну да. А вот самый хороший — это 4-4. А сколько раз ты делаешь? Я 4. Юлія Вітошинська 17,5 років тому через хворобу познайомилася з медичним персоналом і лікарями відділення. Сьогодні рада сама надавати поради, як же жити з діабетом. Все можливо. Я сама мама, я пройшла, я 6 років тут, і все добре в моїй житті. І я вивчилася, я маю роботу, я маю сім'ю, і все добре. Наверно, це більше, знаєте, скрита психологічна допомога. Посмотрети, що да, все буде добре, тільки потрібно мати сили, терпіння і вміти мотивувати себе. Дітки, вони всі
Они же детки, они все воспринимают. Они такие открытые, чистые, и мы можем им все донести. Но донести словами, просто как взрослому, тяжело. Да и взрослым тяжело. А деткам в форме сказки, в форме какой-то игры, в форме рисунка. Поговорить ребенку, объяснить что-то. Это немножко смягчит ситуации. И, возможно, в правде, что чему-то их научит. В ходе казки дитина може вирішити, чому так, як себе поводити, що не тільки вона залишилася один на один з цією хворобою, це по-перше. А по-друге, батьки вчаться не боятися говорити з дитиною про якісь речі, які в звичайному житті, можливо, не скажеш, але у ході казкотерапевтичного процесу ти здатен їх вирішити. Потрібно, щоб казковий герой став прототипом дитини. Або проблеми у поведінці, або проблеми у сприйманні світу, уколів. Якщо говорити про конкретно методики, які були презентовані, то компанія Nova Nordisk презентувала казковий набір, і відповідно можна розібрати на прикладі однієї казки. Там квітка боялася того, що їй було погано, вона відчувала себе погано, і відповідно прийшла бджілка, прилетіла бджілка, зробила ін'єкцію, укол, ну, воно порівняння з укусиком, таке, нічого тобі не буде, тебе ніби там комарик укусить, бджілка вкусить. Тобто вони потоваришували з цією бджілкою, і далі в них все було добре. Отже, у касті повинен з'явитися герой, який допомагає головному герою вирішити свої проблеми, підтримує його, і все стає позитивно. На позитивне розв'язання проблем розраховує і героїня іншої казки «Королівство Діабетія», яку написала миколаївська журналістка-письменниця. Це історія об одноименному королівстві діабетів, в яке попадає старшокласниця, як вона бореться з самою собою, як вона іще в собі сили бути впевненою в собі, і ведь їй предстоїть спасти ціле королівство. Незабаром стіни відділення прикрасять ці роботи вихованців дитячої художньої школи. Искусство, оно и должно влиять на наших людей и помогать им вот развиваться, быть добрее, быть светлее. Работы отбирались, чтобы они были не очень сложные по восприятию. В основном это графика, вот, и смешанная какая-то техника, например, тушь, гуашь, коллаж. Вот. Во-первых, это разнообразие техник. Дети видят, как можно вот из обычных вещей, из тех же журнальчиков ненужных, с помощью клея сделать что-то очень красивое. Такое можно даже спокойно сделать в палате в небольшом размере. То есть ручка – это то, что имеется у каждого ребенка, альбомчик какой-то. То есть ребенок может пойти к себе в палату и порисовать, что-то сделать. Очень хочется пожелать, чтобы вот, дети всегда смотрели вот, в будущее, чтобы оно им виделось светлым, чтобы оно им не представлялось каким-то проблемным. Цукровый диабет – не вырок. Люди з цим захворюванням можуть створювати сім'ї, вести активний спосіб життя, навчатися і займатися творчістю. Ось така лікувальна місія мистецтва.